В ефірі новини на телеканалі ТВА. І далі про головні події в Україні та світі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Ранкове засідання Верховної Ради розпочалося із запізненням на 15 хвилин. Депутати ухвалили постанову про порядок денний сесії. І відразу ж прем'єр-міністр Арсеній Яценюк почав представляти програму діяльності уряду. Крім обговорення і затвердження урядової програми, депутати планують сьогодні розглянути президентський законопроект про вдосконалення контролю у сфері нацбезпеки та оборони. Завершити обрання голів комітетів парламенту і відкликати із керівництва тих, хто голосував за диктаторські закони 16 січня. У парламенті зареєстровані два законопроекти відповідних постанов. 518 гривень – саме стільки коштуватиме біометричний закордонний паспорт для українців. Це оголосив глава Державної міграційної служби Сергій Радутний. Хоча раніше повідомляли, що вартість документу не перевищуватиме 15 євро у гривневому еквіваленті. У біометричному паспорті із інтегрованим мікрочіпом буде 32 сторінки. Його виготовлення доведеться чекати не менше 20 діб. За прискорене отримання доведеться заплатити 775 гривень. Але його гарантуватимуть лише в разі наявності бланків паспортів у пункті оформлення. 31 пунктів обіцяють відкрити у січні, і усі охочі, як і раніше, зможуть отримати звичайний нечіпований паспорт вартістю 460 гривень. За минулу добу терористи 22 рази порушували режим тиші, повідомив прес-центр АТО. Обстрілювали військових з мінометів, зенітних установок, танків та автоматів. Найактивніше – традиційно – на Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. 4 рази бойовики атакували Донецький аеропорт. Також зафіксовані вогневі нальоти в районі Маріуполя та Первомайська. Під обстріли бойовиків потрапили і 7 населених пунктів на Луганщині. Супротивник не припиняє намагання отримання розвідувальної інформації з повітря. В районі Гнутове та Талаківка було помічено безпілотники противника. Слід зазначити, що за минулу добу артилерія сил АТО вогонь у відповідь не відкривала. Можливо, для чогось розуміння елементарні речі є складними, тож хотілося б, щоб терористи зрозуміли – тиша – це коли не стріляють. Завдяки умовному перемир'ю бойовики передислоковуються, ремонтують техніку і намагаються проводити шпигунські дії на територіях, контрольованих Україною. Про це повідомляє координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Біля Ясинуватої, де українські бійці знищили чимало техніки терористів, ті відтягують її до ремонтної бази у Донецьку. Також бойовики з так званих козацьких формувань почали примусову мобілізацію місцевих чоловіків, побоюючись нових атак. На усіх блокпостах сил АТО посилений контроль за переміщенням громадян. Військові ж кажуть, одностороннє припинення вогню не полегшило їм життя, бо тепер не знають, чого чекати від ворога. Привикли до артобстрілів постійно. І коли є період тишини, прокидаєшся посеред ночі від того, що надто тихо. Якось навіть спокійніше, коли, скажімо так, проводяться бойові дії і коли ти постійно на поготові. Хочеться міру. Обичного, нормального міру. Щоб сюди повернулись люди, щоб вони тут жили. Щоб не було от цього. Новоросія, якась Росія. Петро Порошенко помолився за Україну в греко-католицькій церкві у Мельбурні. Під час служби вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та бійців АТО, які поклали своє життя за незалежність України. Нагадаю, це вперше глава держави прибув з державним візитом в Австралію. Порошенко протягом 2 днів відвідає Мельбурн, Канберру та Сідней. Уряд Австралії повідомив, що надасть Збройним силам України понад 2 мільйони доларів, а у лютому в Україні відкриється посольство Австралії. А під час зустрічі президент України та прем'єр-міністр Австралії Тоні Еббот домовилися про співпрацю в енергетичній сфері, а саме про можливість закупівлі Україною австралійського урану та вугілля. Ми домовилися розпочати співпрацю в енергетичній сфері. Проаналізуємо зараз можливість використання
австралійського урану для наших атомних електростанцій. Прем'єр-міністр дав відповідне доручення для опрацювання постачання австралійського вугілля напряму, без будь-яких посередників. Розширити санкції проти Росії готовий Євросоюз. Про це йдеться в проєкті рішення саміту ЄС, який відбудеться 18 грудня. Як повідомляє агентство Reuters, посиланням у документі відзначається, що Європа готова вжити подальших обмежувальних заходів у разі необхідності. Також традиційно вже наголошується на невизнанні Євросоюзом анексії Криму Росією. Крім того, з 15 грудня Євросоюз планує запровадити санкції щодо туристичної та енергетичної галузей Криму. Вони передбачатимуть заборону продажу технологій для телекомунікацій та розвідки нафти та газу. США успішно випробували потужну лазерну гармату. Американські військові заявили, результат перевершив усі очікування. Встановлена на кораблі лазерна зброя невидимим променем знищила безпілотник, ракету та швидкісний катер. Гармата також може працювати в режимі попередження, засліплюючи супротивника. На розробку зброї витратили 40 мільйонів доларів. В той же час вартість одного пострілу з лазерної установки складає всього близько 60 центів. При цьому зброя має фактично необмежений запас пострілів. Лазером можуть оснастити військові кораблі нового покоління, а також наземні бойові машини. Це поки всі новини. Більше дивіться вже о 12:00. Я бажаю вам миру та спокою. Залишайтеся з нами і до зустрічі.